Кожного дня черговий антирекорд. Коронавірус продовжує виснажувати міста та села, забирати людські життя. Влада ж України шукає нові форми обмежень, аби запобігти стрімкому поширенню недуги. Карантин вихідного дня. За чи проти Закарпатті? Я проти, звісно. Що один вихідний день у тижні, то треба відпочивати, на свіжий воздух іти. А його ще закриті, ще й вийти не можна буде. Нікуди. Так цілий день сидиш на роботі, закрита, а вийдеш в вихідний день і тоді вже можна вийти. Я проти. Звісно, позитивно. Ну, ситуація у всьому світі така, скажімо, плачевна. А якщо не звертати на це увагу, якщо не звертати увагу на те, що сусідні держави все-таки притримувалися якогось карантину і більш-менш у них є порядок, тому що Чехія вже якби виходить із цієї ситуації і виходить культурно. Думаю, що треба. Отрицательно. Як умирали, так будуть умирати, а економіку всю ізгублять. Тобто ви проти? Да. За, можна сказати, в чомусь, тому що настільки небезпечно. Тож карантин вихідного дня діятиме в Україні з 14 листопада впродовж 3 тижнів – з півночі суботи до півночі понеділка. Зокрема, у ці дні функціонуватимуть лише об'єкти, віднесені до критичної інфраструктури. Аптеки, ветаптеки, АЗС, продуктові магазини та супермаркети, курсуватиме транспорт. Також кількома днями раніше Верховна Рада ухвалила закон, який передбачає штрафи за неносіння масок у громадських місцях під час дії карантину. На ту рану, яка є у народа, і ще будуть прилагати штрафами, має великий боль. Як вам казати, ну, штрафувати людей якимось другим, може, чином. Ну, навіть не наказувати, да, контролювати. Ну, в общих місцях, звісно, штрафи. На вулиці його чого носити? На вулиці, я думаю, то не є резона його просто носити ту маску. Так, звичайно. Тому що, я думаю, що правило має бути просто для всіх однакове. Якщо всі, так всі. Нагадаємо, відтепер через перебування в громадських будинках, спорудах, громадському транспорті під час дії карантину без респіратора чи захисної маски можна отримати штраф від 10 до 15 неоподаткованих мінімумів доходів, тобто від 170 до 255 гривень. Протокол виписуватимуть на місці. Робити це уповноважені як працівники Нацполіції, так і представники епідемічного контролю та органів місцевого самоврядування.